свету, с Манькой я гулял, фонарик на полсвета дорогу освещал. И чтоб было весело, вместе нам идти, кабачок Печерского решили мы зайти. Ось так іменитий і відомий одеський клезмер-бенд «Мам'яні діти» готуються до фестивалю «Співай за всю Одесу». Хедлайнери програми у зв'язку з усіма карантинними подіями кажуть, що дуже сумували за живими концертами і обіцяють викластися на всі 100. Фестиваль не комерційний, не конкурсний, не політичний, представляючий нашу рідну Одесу пісню. От, ми в цьому участвуємо. Львиные доли. Первый день мы работаем 5 песен, второй день мы работаем первое отделение половину с Гариком Кричевским, можно сказать, сольный концерт. И третий день в гала-концерте мы также работаем 5 песен. Вот. Все, каждый день начало фестиваля, начало концерта. 7.40 традиционно, как в песне. Много участников, много исполнителей. Кроме того, что мы, значит, большим коллективом работаем с Валентином, сольный концерт. Наш оркестр еще попросили аккомпанировать приезжим и остальным участникам, для того, чтобы было как можно меньше фонограмм. Всі концерти фестивалю з 13 по 15 серпня розпочинатимуться о 7.40. За три дні гості насолодяться співом Гаріка Кричевського, Валентина Куби і клейзмер-бенду «Мам'яні діти», групи «Прем'єр Проджект», «Фелікс Шиндер» і «Гроші вперед», а також молодих одеських виконавців та побачать шоу-балет «Олександрит». Прозвучать дуже відомі, найголовніші пісні одеські. І... Помимо всего, я еще пишу специальную аранжировку, композицию, фантазию на одесские темы, чтобы симфонический оркестр ее исполнил. Надеюсь, что всем понравится. Після фесту одеситів і гостей міста буде можливість потрапити на сольник Валентина Куби, який буде проходити 30 вересня в літньому театрі «Міськсаду». Концерт буде совершенно розвернутий з антрактом. Буде около 30 пісень, трьохчасовий. Вот. Полным составом будем работать. Программа будет называться словами из песни «Все будет хорошо». Старая еврейская песня «Зачем такие спешки?». Ну, почему все будет хорошо, вы сами понимаете. Що все таки буде хорошо. Не переживайте. Обіцяють, що на сольному концерті можна буде послухати відомі пісні і спробувати справжню одеську кухню. Не весь, а не красиво.